На 523 гривні або 16% зросла мінімальна заробітна плата з нового року. У бюджеті 2018 закладено її на рівні 3723 гривень. А також зростання економіки 3%, інфляція 7%. Вже місяць, як українці живуть за новими соціальними стандартами. Ну, я не думаю, що краще від того стане жити, якщо на 500 гривень повиситься. Відповідно, все йде вверх. Я би не сказала, що вони відіграють дуже важливу роль до покращення життя якості. Складно жити, тому що одразу, як піднімають трошки десь там зарплату на кілька гривень, то одразу піднімаються і ціни. То дуже малі гроші, дуже малі гроші. Дадуть мені, але бутилочки в кафе я несу, там дівка моє, там покупку собі, що треба, цікаві люди, що. Дуже йде напруга, дуже тяжко. А ще як весна прийде, не знати, що буде. А на ліки скільки треба платити? Скільки пенсіонеру на ліки треба заплатити? Хто то лічить? Покращення немає. Немає ніякого. Якого покращення? Все дороге. Все дорожає. Відчулись ми по тому, зарплати збільшилися, за одночас збільшилися і ціни. На продукти, на все, навіть на газ, на електроенергію, на все. Покращення більше як немає, бо немає кому працювати на державній роботі, ніхто не хоче йти, бо малі зарплати, немає ніякого підвищення, немає комфорту, щоб люди працювали, немає нічого тут, щоб для сім'ї. Люди просто звідси тікають. Дуже складно, звичайно, жити на пенсію, коли у людей зарплати 5 тисяч або 3, а у пенсіонерів такі низькі пенсії. Це просто дивує. Президент України вважає зростання мінімалки позитивним результатом реформ. Про це повідомляють факти. Також Петро Порошенко обіцяв ще підвищити її рівень за підсумками півріччя чи трьох кварталів. За підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету, ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або трьох кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень. Доход наших родин має дозволяти нам справлятися з комунальними послугами, плюс, скажімо, ну, звичайне харчування, скажімо, забезпечення там, ну, дітей, там, одягом і так далі. Мало того, заощаджувати, і ми будемо планувати відпочинок. Це два таких соціальних аспекти. Представники радикальної партії Ляшка вважають, що дохід родини повинен бути таким, аби не довелося розраховувати на допомогу від держави. Хотілося, щоб замість субсидій, яких передбачено 100, майже, скажімо, ну, майже 70 мільярдів, і плюс ще 142 мільярди передбачено для пенсійного фонду дотація. Тобто ці соціальні дві серйозних видаткові, скажімо, статті, вони мають бути взагалі зменшені. Зменшені до нуля. Тому що пенсійний фонд має працювати як самодостатній фонд, тобто платники пенсійних внесків, страхових внесків пенсійних, мають забезпечувати видаткову частину фонду. І субсидії. Я розумію, що сьогодні, якщо б ми мали 10 тисяч зарплату у всіх бюджетників і у економіці, значить, і була достойна пенсія, ми би з вами на цю статтю б ноль. Тобто ми з бюджету не виділяли кошти платників податків, не йшли б для забезпечення комунальних потреб малозабезпеченої верстви населення. Крім того, Володимир Гройсман на своїй сторінці Facebook проанонсував, як можна покращити фінансування нагальних потреб регіонів. Сьогодні бізнес говорить про те, що у нас є потреба в кваліфікованих робітничих кадрах. Ми будемо фінансувати і допомагати на місцях, фінансувати якісну підготовку таких кадрів і модернізацію такої мережі. Питання екстреної медичної допомоги. Люди мають отримати доступ до якісної екстреної медичної допомоги. Ми заклали основи, щоб місцева влада, і ми готові в цьому брати співфінансування, участь у співфінансуванні, створювала нормальні умови для нових виробництв, для нових підприємств. Будь ласка, будуйте мережі для підключення підприємств.